Так, проєкт «На часі» повертається. Говоримо про те, як навчитися правильно говорити солов'їною рідною мовою. Говоримо про це з нашою гостею. Це Віта Підгорець, мовний коуч, викладач української мови. У нас 15 хвилин ефіру залишилось, і ми можемо поговорити ще про новий український правопис. Також багато розмов точиться з приводу цього. Хтось говорить, що навіщо, там такі слова, як проєкт, багато складних слів для когось. Чи варто переходити саме на новий український правопис? І чи маємо ми право залишатися у старому? Ми маємо право залишатися у старому правописі впродовж 5 років, розпочинаючи з 2019-го. Для нас цих 5 років є такими адаптивними. Тобто зараз кожна організація може визначитися, коли їй переходити саме на новий правопис, але має визначитися до 2024 року. Тобто зараз редакції можуть вибирати між новим та старим правописом, але я б радила ті постійні новації, які пропонує правопис, без варіантів вже використовувати. Намагатися вводити, тому що там є дуже корисні такі моменти, дещо дійсно спрощується, наприклад, написання слів «спів». Тобто раніше можна було писати, не те, що можна, потрібно було писати «пів Києва» через дефіс, а «пів яблука» через апостроф. Так. Зараз ми будемо писати і «пів Києва», і «пів яблука» окремо. Просто тобто, окремо, так, без жодних окремо, апострофів так. І дефісів. Так, і це спрощує, так, щось нам приніс таки цей новий правопис простішого, наприклад, написання слова «священник». Так, варто звикати до слова «проєкт», «проєкція». Але є і варіанти в новому правописі. Ось якщо повертатися до психологічного моменту, то коли люди приходять вивчати мову і говорять «усе добре», єдине, що мене дуже засмучує слова дуже засмучують слова, наприклад, там етер або атене або міт. І я запитую, а чому засмучують? Ну, нам потрібно ж зараз так говорити уже. То я розумію, що ще не повністю всі ознайомилися з цими новаціями, тому що у новому правописі нам пропонують варіант. Ми можемо використовувати для себе як і етер, так і ефір, міф або міт. Наприклад, по слову «міф» можна використовувати як «міт». Так, тобто це варіація саме харківського правопису, яку нам пропонують. Тут чи немає ризику того, що якщо людина повністю перейде різко на новий український правопис, її просто не будуть розуміти більшість людей? Якщо й не будуть розуміти, люди можуть запитати, чому так людина говорить. Так, і вибирати між міфом та мітом – людина має право і те, що їй ближче. Наприклад, у мене вже є клієнти, які використовують слово «етер». Вони проводять в соціальних мережах прямі етери, і це слово відгукується людині. Їй комфортно це слово використовувати. А комусь простіше говорити «ефір». І коли ми маємо вибір, то варто ним скористатися. А тим паче, коли це відбувається поступово, мабуть, так і потрібно. Поступово, слово за словом. Тому що ми розуміємо так, якщо зараз нам дадуть список нових слів, яких ми не розуміємо, то вживати їх буде складно одразу всі і зрозуміти. А по одному словечку, так, хоча б там етер, так, проєкт, які ще ми можемо слова, які вже починають набувати популярності, але, можливо, не настільки широко. Я все-таки наголошу на тому, що проєкт, ми не можемо вибрати для себе проєкт чи проєкт, залишаємо, так, проєкція. А ось словами такими варіативними, катедра чи кафедра, так, наприклад, можна спробувати проговорити. Якщо людині некомфортно використовувати слово катедра, то вона має право користуватися словом кафедра. І я за те, щоб люди хотіли говорити українською, щоб українська їх мотивувала, не лякала, що це мова незрозуміла. Якщо є варіантність, вибираємо варіантність і говоримо українською, якою нам зручно, тому що в цих випадках ми можемо вибирати. Я спостерігаю, що, наприклад, міф, міт, катедра, кафедра. Тобто багато слів, яких заміняється «ф» на «т».
Чому так? І звідки взагалі пішла мова ось ця з нового українського правопису? Повертаючись саме до харківського правопису, тобто брали за основу, яка була ухвалена у 1928 році, вважається, що саме цей правопис був саме українським, а потім вже внеслися штучні зміни в українську мову. І оскільки з 1928 року, ви розумієте, скільки часу минуло, то вони дійсно дуже прижилися. І людям дивно виправляти себе саме на ці слова. В той же час, на початку ХХ століття скасували літеру «г». Можливо, через те ми не використовували тривалий час саме слова «гречний», «газда», тобто саме озвучка звука «г» і літера «г». І лише повернулася літера «г» з 1990 року. Так. Тому ось були певні штучні зміни, і, звісно, ми на 100 років тому не можемо повернутися, щоб це все проаналізувати, але можемо для себе вибрати. Віта, ми можемо сказати, що якщо ми будемо більше переходити на новий український правопис, це означає повернення до української ідентичності, повернення до саме рідної мови. Тут можна так сказати? Новий правопис насправді нам приносить нам новації. Тобто ми раніше не знали, не могли звернутися до старого правопису, щоб перевірити, як писати слово «айфон». Тобто новий правопис – це не лише повернення. Це ще й сучасні слова. Так, сучасні слова – це інновації. Тобто мій погляд – це те, що який би ви правопис не використовували, варто говорити українською, користуйтеся і новим, і старим правописом. Моя ціль, щоб якомога більше людей говорили українською. Не варто боятися нового правопису. У нас є час, щоб до нього адаптуватися і зробити свій вибір. До вас більше звертаються діти, школярі, або ж, можливо, люди вже дорослого віку, які в дорослому віці вже хочуть навчитися говорити. Я б не сказала, хто більше звертаються, і батьки, які хочуть, щоб діти говорили українською, і звертаються, звісно, дорослі люди. От що спонукає дорослих рішення говорити українською? Це люди, які говорили переважно російською до цього, або ж це вдосконалення української мови? Є ті, хто роблять перші кроки, тобто говорили все життя російською, це можуть бути навіть іноземці, тобто люди, які приїхали із Росії, із Білорусі, тобто вони добре розуміють російську, але коли вони прожили декілька років в Україні, що мене найбільше дивувало, то вони говорили про те, що з ними майже ніхто не говорить українською. Тобто люди з такої собі солідарності в Україні, українці, коли людина говорить російською, переходять на російську, аби так не бути невічливим, можливо. І чи це нормально у нашій, взагалі, у нашому сприйнятті в ідеології? Є такий термін, як мовна мімікрія, коли ми йдемо на зустріч тим, з ким спілкуємося, саме переходимо на його мову. І українці в цьому дуже поступливі. Тобто, зазвичай говорять мовою, до якої до них звертаються. Але мене тішить те, що останні роки в Україні все більше надається послуг саме українською. І причиною того, що декілька років тому до мене зверталися люди і говорили, що вони прожили 5-8 років в Україні, але досі з ними ніхто не говорив українською. Тому я закликаю... І це дивно. І це дуже дивно, тому що вони пояснюються ось цю... Здивованість навіть тим, що люди, які переїжджали і зверталися до мене, говорили про те, що, наприклад, коли вони жили в Америці 5 років, то вони англійську вивчали за 5 років, так, впродовж року, тому що всі з ними говорили. Тому що вибору іншого розмовляти не було. Так. Або ти вчиш мову країни, в якій ти перебуваєш, або ти не розмовляєш. Так, а ми можемо переходити, тому що вічливі. Але зараз все-таки і закликаю я до того, щоб надавати послуги саме українською. Навіть якщо людина відчуває, що в своїй професії вона не володіє усіма термінами, це можна змінити. Найперше – розпочати говорити, тоді підготуватися, виділити час,
вивчити терміни, якими користуєшся щодня, і практикувати. Тобто це вже буде і певний крок для людей, які навколо, тому що більшість і пояснює, що не говорить через те, що з ніким, немає з ким говорити, угу. Так? А я говорю... І це знову ж таки дивно, щоб в Україні не було носія української мови рідної. Це дійсно феномен якийсь у нас. І тут потрібно працювати ще й над свідомістю людей. Свідомість, а чим більше у нас буде носіїв української мови, чим більше людей, які будуть говорити українською, тим вони більше згуртують навколо себе людей. Є компанії, які спеціально запрошують тренерів з різних мов, наприклад, і українська зараз не виняток, щоб в компанії говорили люди українською. Ну, звісно, після декількох тренінгів не всі переходять на українську, але я дуже тішуся, коли мені пишуть, що в нас, наприклад, є день, коли ми спілкуємося лише українською і слідкуємо за частотою мови, наприклад, мовлення. І, наприклад, якщо хтось у колективі помиляється, він там, наприклад, закидає 10-20 гривень у місяць. Слухайте, це дуже класно. Це і мотивує, це і у вигляді гри такої собі. І найголовніше, що, мабуть, коли гра триває, не страшно помилятися. Не страшно, це мотивує. Ввечері там замовляють, наприклад, піцу із піцерії, а не з піцерії, так? І це і легко, тому що це нікого не напружує. Тому що якби ми замінили на зауваження, там або ходив би якийсь інспектор так. І записував, ага, і потім вичитував лексичні помилки. Є ті, хто влаштовують такі невеличкі куточки читальні, так, де є книги українською мовою. Тобто і компанія, і кожна окрема людина може для себе щось зробити, щоб вивчити українську, щоб вдосконалити свою мову. Єдине, що бажання, наполегливість, мотивація. І праця. І праця. Обов'язково. Легко не буде. Я завжди про це говорю. Щоб досягнути будь-якої цілі, потрібно працювати. Тут в усіх сферах. І це щоденна робота. Щоденна, щогодинна робота, а головне – практика. З приводу порад, що варто, можливо, фільми якісь дивитися, пісні, що читати для того, щоб більше розвивати саме українську мову? Що допомагає? Варто, звісно, в Ютубі, наприклад, переглядати контент українською, кінофільми за можливості слухати і дивитися українською, користуватися словниками, не лише тлумачним словником, тобто не за потребу, коли ви не знаєте слово, можна взяти собі за звичку, ну, наприклад, не щодня, а там через день по 10 хвилин читати тлумачний словник. Ось просто читати, за абеткою. Просто так. Читати слова. Є ще цікаві словники фразеологізмів, стайлих виразів. Вони дійсно цікаві, тому що, наприклад, люди можуть використовувати, характеризуючи якусь ситуацію, використовуючи російську приказку, там, наприклад, згадувати там два чоботи пара, адаптувати саме українською замість зрозумілої для всіх російської фрази. А можна говорити, наприклад, замість виразу без, на безрибі і рак риба, можна сказати, наприклад, українською у степу і хрущ м'ясо. Тобто... Так, у степу і хрущ м'ясо. Віто, ми на цьому завершимо з вами. До речі, завершимо чи... Завершимо, закінчимо наш ефір, наш етер. Так, я думаю, що для вас це було корисно, для мене особисто також корисно і цікаво. Давайте не боятися розмовляти українською, вживати більше слів, яких не знаємо, і поширювати нашу солов'їну. Це проєкт «На часі». Віта Підгорець, коуч мовний і викладач української мови, була у гостях проєкту «На часі».